навчені думати, що всі люди відчувають так само, як ми. Мають однакове бачення та однаковий стиль життя. Справді, люди різні, і це є добре. Інакше ми можемо нудьгувати. Хочу мати можливість бути ким я є, без того, щоб залежати від дозволу суспільства. Хочу, щоб ти мене прийняв інакше, бо ти поважаєш мою гідність.